Ну, давайте розставимо всі крапки над «і» в цій історії з Мінером. Чи справді це просто хуліганство? Відповідь точно знає Анна Маляр, мабуть, найвідоміший в Україні юрист-кримінолог. Вона сьогодні гість нашої програми, за що я вам дуже вдячний, пані Анна. Ну, ваша думка, терорист чи хуліган? І чи справедливо, що правоохоронці намагаються пом'якшити покарання для цієї людини? Я саме фахівець у цій сфері. Вважаю, що тому ви ознак... тут стоїте? Так, ознак тероризму тут немає, але це не означає, що людина абсолютно нічого не вчинила і повинна там вільно гуляти. Ні, тут є за що відповідати, тут цілий букет інших злочинів, про які я скажу. Але для того, щоб наші глядачі, ну, так дуже просто зрозуміли, чим відрізняється от цей підозрюваний від справжніх терористів, які дійсно хочуть щось підірвати, вони можуть просто загуглити затримання терориста і подивитися по всьому світу, постійно цих фотографій дуже багато в інтернеті, тих терористів, які вже вчинили злочин, тобто сумнівів немає, що це терорист. Там що кидається у вічі? Що ці люди навпаки хочуть бути непомітними, що для них привернення уваги до їхньої зовнішності не є ціллю, а є лише інструментарієм для досягнення якоїсь політичної мети. Тому вони не звертають увагу на отакий яскравий окрас. Тут ми бачили, окрім яскравого одягу, ще доволі демонстративний автомобіль. Це такий навіть урочистий автомобіль. Більше того, він обрав специфічне місце. Міст не обирають для терактів. Міст – це швидше символ людей, схильних до суїциду. І зверніть увагу, що на ньому ще були такі державницькі патріотичні символи, де він точно демонструє свою політичну позицію. І, ймовірніше за все, це був акт розчарування, власне, про що я написала ще до того, як поліція перекваліфікувала це з теракту. Але... Ну, ходять навіть чутки у владних кабінетах, що поліція перекваліфікувала саме після вашого посту. Це, ви знаєте, це... Розкажу по секрету. Розголос що... не будемо завдяки журналістам. Так, що за букет... ви знайшли того, що йому можна інкримінувати? А тут є ознаки, звісно, це потрібно доводити, але є ознаки. Хуліганство – це перше. Блокування транспортних комунікацій, тому що Київ був абсолютно заблокований в цей час. І ми можемо говорити про завідомо неправдиве повідомлення про загрозу громадській безпеці, якщо ця людина точно знала, що у неї немає вибухівки, нічого вона підривати не буде. Значить, це завідомо неправдиве повідомлення. Отже, як мінімум, три злочини. Зрозуміло. Пані Анно, ну, багато хто каже все ж таки, що це дуже схоже і на постановку. Комусь не подобається, не подобаються дії спецназу, що вони там дуже близько підійшли до начебто замінованої машини. Для когось кіношним виявилось цей останній етап затримання, знешкодження злочинця. Ви допускаєте таку, ну, дещо конспірологічну версію? Я послухала от перше відео допиту затриманого, і він був у такому складному стані, коли людина може неадекватні речі вчиняти. Тому я допускаю, що він міг це самостійно зробити. Але чому виникають підозри щодо конспірології? Тому що взагалі не типова поведінка міністра. Ми пам'ятаємо з вами злочини, які завершувалися неймовірними трагедіями, коли збурене було абсолютно все суспільство, коли всі декілька днів поспіль запитували, а де ж міністр, а де ж його позиція? Там, згадайте Княжичі, згадайте Криве Озеро, згадайте Ноздровську, там в нас там багато чого є згадати. А тут з перших хвилин просто і такої реакції не було. Тому, коли міністр з'явився, з одного боку, я розумію, чому, тому що публічно сказано, що у нього є півроку на те, щоб реабілітуватися, і суспільство погодилося з тим, що він займає цю посаду. З іншого боку, всі зрозуміли, що тут щось не те, чому він з'явився. І, власне, я думаю, що саме це і викликало стільки підозр на рахунок конспірології. Ну, і тепер дуже коротко вас попрошу прокоментувати. Все ж таки, ви дуже ретельно, я бачу, вивчили цю історію. Чи є ця людина осудною? І що на нього, власне, чекає швидше за все? Тюрма чи все ж таки лікування? З великою ймовірністю підозрюваний дійсно знаходився в стані зміненої свідомості. Тепер треба з'ясувати в процесі слідства, що змінило його свідомість. Це наркотики, чи це важке психіатричне захворювання, чи це, можливо, афект, чи це якісь складні сімейні там обставини. І залежно від цього буде залежати відповідальність. Щоб наші глядачі розуміли, тут все дуже просто. Якщо судово-психіатрична експертиза визначає, що він не осудний, то він не несе відповідальності. Якщо це афект або він повністю осудний, то він буде нести відповідальність. Тобто, якщо людина це вчиняє просто під дією наркотиків, вона буде нести відповідальність. Зрозуміло. Дякую вам. Як завжди, ви все просто і дуже швидко нам роз'яснили. Анна Маляр, мабуть, найвідоміша в Україні юрист-кримінолог, була гостею «Подробиць тижня». Ще раз вам за це дякую.